Від Марка Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус у Єрусалим, у храм і оглянув усе, а що було вже пісно, вийшов з 12 у Витанію. На другий день, коли вони виходили з Витанії, зголоднів він, побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не найде чого на ній, та підійшов, чи до неї, окрім листя, не знайшов нічого, бо ще не була пора смоков. І, звернувшись до смоковниці, промовив: нехай ніхто повіки не їсть тебе плоду. Учні його чули це. Приходять вони в Єрусалим, і, війшовши у храм, Ісус став виганяти тих, що продавали і купували в храмі. Він перекинув столи міняйлів та ослони тих, що продавали голубів, і не дозволив, щоб хто переносив що через храм. Навчав він їх і казав їм: хіба не написано, дім мій домом молитви назветься для всіх народів, та ви з нього зробили печеру розбійників. Почули це первосвященники та книжники, шукали, як би його погубити, але боялися його, бо весь народ дивувався його науці. А як настав вечір, він вийшов за місто. Проходивши ж тудою вранці, вони побачили смоковницю всохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому: учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла. Ісус у відповідь сказав їм: майте віру в Бога. Істину кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Христос рождається. Славіть його. Каже Христос Спаситель: майте віру в Бога. А що це значить мати віру в Бога? Ми завжди дуже багато речей осмислюємо нашою логікою. Але наша логіка, що вона може нам підсказати про Бога? Дуже мало. Наша логіка, вона нам не може відкрити, як Господь творив світ, як все з небуття до буття поставало. Ми навіть не знаємо, як дитина утворюється в лоні матері. І як в неї виростають кості. Ми не можемо цього пояснити. Є багато речей, що наша логіка не може цього зрозуміти. Але коли Господь говорить: майте віру, це значить, що ми маємо довіряти кожному слову, яке каже Господь. Ми Слову Божому маємо вірити більше, аніж самим собі. Навіть більше, аніж тому, що бачать наші очі. Ми себе запитаємося, невже таке в історії було, що хтось пересував гори? Ви знаєте, коли читати Патерик, там можна побачити людей, які мали надзвичайно таку сильну віру, що коли читаєш, дивуєшся. Ось один був, не пригадую його ім'я, але той учень, який до нього прийшов, це був уже пізніше старець Серапіон. І ось коли цей учень відвідував цього старця в пустині, а старець в нього питається: слухай, а як там у світі? Чи є ще віра у людей? Як люди вірять? Каже, чи є так, що люди можуть сказати горі, і вона пересувається? І коли він це сказав, гора, на якій вони сиділи, здригнулася з місця. А він каже до неї: я не до тебе говорю. Бачите, святі, вони мали таку силу, сила божественна, так у них діяла, що вони могли
чинити речі, які перевищують, знаєте, людську логіку. Виявляється, що силі Божій все підчиняється, і мертве каміння підчиняється. А знаєте, в життєписі святителя Григорія Неокісарійського, чудотворця, він дуже багато чудес вчинив за життя. Згадується такий випадок, коли двоє братів, а вони були дуже заможними, і вони ділили спадщину, ніяк не могли поділити. І на чому вони спіткнулися? Було озеро, велике озеро вони не могли поділити. І ось вони вже задумали йти війною один на одного. І тоді святитель, ось цей Григорій Неокисарійський, чудотворець, підійшов до того озера і каже: якщо через тебе має проливатися кров, то висохни. І воно висохло. Бачите, що чинили святі? Вони говорили, і на їхнє слово стихії їх слухали. Тому Господь каже: ви майте віру в Бога. Ви довіряєте кожному слову, яке я кажу, тому що слово Господнє, воно є правдиве. У ньому немає обману, у ньому немає хитрості, у ньому є правда. І коли людська душа опирається на слово Боже, вона опирається немов на посох. І вона йде добре. Вона є сильною. Тому, напевно, щоб слова Господні для нас були живими, і щоб ми могли побачити їхню дію у нашому житті, нам треба кожного дня це Слово Боже осмислювати. Нам треба кожного дня його допускати до нашого серця. Ми до нашого серця багато чого допускаємо. Але там має панувати Слово Боже. Воно має бути господарем нашого серця. Є багато справ, є багато клопотів, які нас оточують. Але не вони мають бути господарями. Господарем має бути Слово Боже. І коли Господь є владикою нашого життя, ми тоді йдемо впевнено. Тому що найбільша певність людини – це є Господь. Як Давид каже: Господь праворуч мене, щоб я не захитався. Тому у нашому житті найбільше шукаємо Слова Божого. Його прагнім, його просім, щоб воно постійно просвічувало наше серце, і щоб наша віра з дня у день ставала сильнішою, і нашою вірою ми могли бачити, що справді владикою всього є Господь. І кожен, хто вірить йому, ніколи не буває осоромлений. Амінь. Христос рождається.